Власне, 161 українець подав документи на посаду директора Національного антикорупційного бюро. Сьогодні конкурсна комісія відбере тих, чиї заяви відповідають вимогам, і їхні прізвища опублікують на офіційному сайті президента. Протягом тижня комісія обіцяє визначитися з трійкою лідерів і подати їх кандидатури президентові. А той вже обере одного. До кінця лютого, каже голова комісії Рефат Чубаров, країна отримає директора антикорупційного бюро. Подробиці в наступному сюжеті. Так, на конверті Ситник Артем Сергійович, але ми маємо перевірити відповідність заяви. Тобто я дивлюся по заяві. Члени конкурсної комісії з обрання кандидатів на посаду директора Національного антикорупційного бюро України відкривають пакети, в яких чи не найголовніша інтрига нового відомства – ім'я майбутнього директора. Напередодні завершився 30-денний термін подання документів претендентами. Ті документи чи ті претенденти, які будуть допущені до конкурсу, вже по відношенню до них ми будемо вже планувати співбесіди. І будемо оцінювати їх по різних критеріях для того, щоб наприкінці вже визначити трьох кандидатур, яких ми пропонуємо президентові. Критерії, за якими будуть оцінювати кандидата, багато, каже член комісії Віктор Мусіяка. Це і професійний досвід, який має бути не меншим за десятилітній, і організаторські здібності, і знання іноземних мов, і розуміння феномена корупції. Та не менш важливим, переконаний Мусіяка, будуть моральні якості претендента на посаду. Можемо поставити питання, коли ви останнім разом були в театрі, з ким були? Це теж може свідчити про якийсь елемент моральності, там, його культурного рівня. Там. Це надзвичайно важливо. Серед кандидатів – американський юрист українського походження, помічник федерального прокурора в підрозділі боротьби з економічною злочинністю Департаменту юстиції США Богдан Вітвицький, депутат Верховної Ради України 7-го скликання Віктор Чумак, правознавець Микола Сірий, колишній урядовий уповноважений з питань антикорупційної політики Юрій Сухов. Екс-президента Грузії Михайла Саакашвілі серед кандидатів не було. Наталія Балюк, Андрій Скорик, Перший національний.